Виймаємо форму квадрата, прямокутник, трошки вкладуємо. Треба файно підсипати мукою обільно, і зверху можна. Якщо хочемо, щоб ще більше хрустіла корочка, можна посипати манною. Манкою. Яке воно живе? Так. Воно живе, тому що воно має всередині ці гульки. В даному випадку, в отличі від хліба, тут важливо, щоб збереглися всі ці повітряні бульбашки внутрі хліба, які з'явилися за рахунок брудіння дріжджу, роботи дріжджу. І з тістом треба дуже акуратно, щоб його не спортити, треба тим працювати акуратно. Тепер ділимо на кусочки. Нам треба з цієї порції зробити 9 чербат. Яким чином? Тепер ми собі чимось відміряємо. Буде домашня, маленька. Все, приїхали. Ну, не виходить однаковими, але більш-менш. І це все вони вже сформовані такі? Так. Їх вже більше трогати не будемо. Mm-hmm.